З самого ранку з території Білорусі злітають винищувачі окупантів і не припиняється обстріл прикордонних областей. Військові попереджають, загроза ракетних ударів лишається високою по всій Україні. Незважаючи на те, що гіпотетична можливість з моря – це 28 ракет, це не обов'язково буде масована ракетна атака, це може бути точкові ракетні атаки. Тому треба бути свідомими цього, не очікувати довготривалих повітряних тривог, а при кожному попередженні про небезпеку з неба бути готовими перейти в укриття. Росія б'є по Харкову. Вчора в області російський снаряд влучив в машини цивільних. Двоє людей загинуло, ще одна отримала поранення. Вже зранку місто вкотре обстріляли з території Бєлгорода. Ракетою С-300 поцілили в житловий квартал. Понівечено інтернат та житлові будинки. Попередньо постраждалих немає. Ми лежала на кроваті. І я смотрю, в вікно літить, все літить. Ашурки. І все летить, і такий страх був Господній, що просто караул. У мене руки до сих пор і ноги трусяться. Херсонську область за добу обстріляли 78 разів. Майже три десятки снарядів поцілили по житлових кварталах. Четверо людей постраждали. А на прифронтових територіях ворог намагається захопити українські населені пункти. Втім, безуспішно. За добу ЗСУ знищили 980 окупантів та відбили 90 атак противника на Донецькому та Луганському напрямках. Авіація Сил оборони України за добу завдала 9 ударів по районах зосередження окупантів, 3 удари по місцях розгортання ЗРК противника та 3 удари по інших важливих об'єктах окупантів. Незмінну лінію фронту наші військові тримають вже півроку. Підготовка до весняного контрнаступу ЗСУ залежить саме від розвитку подій у Бахмуті. Утримуючи ці позиції, ми фактично тримаємо перевагу і сточуємо постійно наступаючі сили ворога, не даючи їм опанувати якісь, власне, більш вигідні для себе місця, більш вигідні для себе позиції. І гарні новини з фронту. Мінус один ворожий бомбардувальник. Під Бахмутом воїни 93-ї бригади приземлили російський Су-24. Поліна Пономарчук, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.